волейбол, баскетбол, гандбол, футзал і змагання черлідерів. З Києва, Львова, Івано-Франківська та Луцька до Тернополя приїхали члени національної скаутської організації «Пласт», аби протягом 3 днів позмагатися між собою у цих видах спорту. Спартакіада проходить в обласному центрі 3-й рік поспіль. Змагаються юнацтво, тобто до 18 років діти від 14 до 18 і старші пластуни, ми називаємо їх, це 18+. Це, мабуть, одні з моїх наймасштабніших змагань, які є, бо ми залучаємо одночасно близько 7 шкіл, залів, точніше, правильно би сказати. Так. У нас всього є 25 команд. У спартакіаді пластуни не лише показують свою вправність та спритність, але й поєднують спорт із мистецтвом. Щоб взяти участь у спартакіаді, команди проходили спеціальний відбір. Одне із завдань – зняти креативне та веселе відео підготовки команди до змагань. Автори найоригінальніших презентацій приїхали до Тернополя. Ми ніби спортом так не дуже займаємося, але на спартакіаду з 2013 року їздимо регулярно. Та любимо грати, любимо в Тернопіль приїжджати і... якийсь азарт прокидається, коли граємо. Ну, бо ми не дуже погано граємо, минулого року місце навіть якесь зайняли. То надіємося, що цього року теж щось виграємо. Це подія року, це як день народження чекаєте, знаєте, так хочете азарт, бере, хочеться виграти. Ми насправді дуже спортивний курінь, ми завжди любили спорт. Ми не були дуже готові цього року, тому що в нас були дуже великі зміни в команді, але ми вирішили морально зібратися, ну і от тих 2 гри, які в нас були, ми вже виграли. У спартакіаді перемогли команда старших хлопців-інструктори з Києва, дівчача збірна «Обережно ноги» і команда молодших хлопців «Табуретка» зі Львова. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.